Чорт сім пар постолів стоптав, поки їх докупи зібрав. І хоч машина не була новою, проте все ж, як і кожну річ, втрачати її жаль. Дві автівки виявилися понівеченими внаслідок порушення правил проїзду перехрестя. Інцидент трапився на розі вулиць Федосєєва та Звірькова, де урухалися вулицею Федосєєва у бік центру Будьонівського району. А із вулиці Звірькова на Федосєєва намагалися вискочити «Жигулі» шостої моделі. Та її керманич геть забув про відповідні знаки пріоритету, що передувало перехрестю. А тому і не призупинив свого сталевого коня. Від удару обидві машини повилітали на узбіччя. Ще й до того водії обох автівок отримали травми.